Так сталося і з 35-річним Олександром із Димитрова. Шанувальник шуму потягу та гуркоту коліс зараз перебуває у хірургічному відділенні Красноармійської центральної районної лікарні. Я стал между путями. Ну, что интересно, когда поезда ходят. У меня крутануло веком. Начальник потягу знайшов чоловіка під вагоном. Олександр стогнав від болю та не міг нічого пояснити. Його терміново транспортували до Красноармійська, де надали необхідну медичну допомогу. 19 сентября в Красноармейскую ЦРБ доставлен мужчина 35 лет в тяжелом состоянии с закрытой тупой травмой живота с повреждением внутренних органов. 19 числа выполнена операция, лапаротомия, ушивание разрыва тонкого кишечника. Состояние больного остается стабильным, но тяжелым. Проводится адекватна терапія. Лікарі кажуть, на жаль, подібні нещасні випадки не поодинокі. Люди, нехтуючи елементарними правилами безпеки, ризикують найціннішим – своїм життям та здоров'ям.